Друзі, усім привіт! З вами Ірина. Дякую, що завітали до мене в гості. І цим відео я хотіла би заявити про вступ до спільного проєкту, який називається «Шальні історії». І організувала його Оксана Левчук. Її канал називається «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Посилання на канал її я залишу в інфобоксі під відео. Будь ласка, проходьте, знайомтеся більш детально з умовами цього спільного проєкту. Оксана їх пропише більш детально, і я теж в інфобоксі потім додам по пунктам всі вимоги до участі у цьому спільному проєкті. Але я вам зразу хочу сказати, що там це дуже лайтовий, дуже такий приємний, не обтяжуючий спільний проєкт, тому що можна в'язати любі вироби для шиї і плеч, я б так би виразилася. Тобто це палантини, шалі, бактуси, навіть снуди, маніжки, пончо і інші подібні речі. Ну, Оксана вже більш детально все це розказує у своєму відео запрошенні до цього спільного проєкту. Я в цьому спільнику хотіла в'язати взагалі-то палантин ажурний. Але коли я ще раз переслухала Оксани на відео, я зрозуміла, що я можу тут брати участь іще з одним проєктом, як мінімум. Це з маніжкою. Ну і я вам зараз розкажу, з чим я буду приймати участь точно 100% у цьому спільному проєкті, а що в мене якби так в планах, мені би хотілося, якщо так пофантазувати, помріяти, то я вам покажу, з якої пряжі я хочу зв'язати і які проєкти. І самий найшвидший проєкт, який я в цьому спільному проєкті можу, вірніше, буду в'язати і в'яжу вже. Це така маніжка для моєї донечки. В'яжеться вона. Так, в'яжеться вона в мене, звичайно, зверху і з покругу. Спиці номер 5. В мене тут два види пряжі. Це в 6 складень змотаний меринос з шовком. Тут загальний, а початковий метраж цієї ниточки десь близько 2000 метрів у 100 грамах. Можливо, 1800, можливо, 2400. От в цьому діапазоні. Тут 6 складень. І одне складення от такої пухнастої, дуже красивої пряжі. Це кашемір, можливо, ще тут якийсь невеликий відсоток мериносу, вже не пам'ятаю, і поліамід, і еластан. Ниточка така, вона пружна, бачите, розтягується. І от в такій комбінації я в'яжу цей проєкт. В'яжеться дуже швидко, спиці номер 5, нічого складного. Тут в мене 60 петель, я думаю, що сьогодні я його закінчу і проведу йому волого-теплову обробку. От, це буде, так би мовити, найшвидший проєкт. До нього в мене ще планується шапка, але це вже не в рамках цього проєкту, звичайно, а просто так, як би мовити. І основний, і я так вважаю, довгограючий буде в мене проєкт, у цьому спільному проєкті, це мій палантин, на який в мене, до речі, відзнято вже дві частини майстер-класу, які я знімала так по ходу в'язання, таким дуже красивим, на мій погляд, візерунком. От, в'яжу я його теж з бобінної пряжі, це лани кардате. Артикул Джолі, 1500 метрів у 100 грамах, 75% лана, тобто вовна, 15% шовк, 10% кашемір. Ну і ви бачите, що пропитка датована 17-м роком. Чорний колір, неро. От така гарна ниточка. Я не проводила, я взагалі не в'язала зразка, не проводила прання, блокування, просто так взяла і почала в'язати. Нитка така досить, вона і достатньо тонка, і не настільки тонка, щоб із неї було некомфортно в'язати. Спиці в мене тут, здається, це аді були, з гострим кінчиком, тому що тут мені потрібно вив'язувати оці нупи або шишечки, і з тупим кінчиком це робити вкрай важко. І ось такий от в мене тут
є маячок. Так, і зараз моя сім'я повертається з прогулки, і буду я перериватися на паузу. Так от, це буде основний такий процес. Тут має бути кайма по периметру, звичайно, і коли я вив'яжу вже в достатню довжину. Ширина тут десь сантиметрів, ну от на сьогодні, зараз скажу вам. Ну от приблизно 56 сантиметрів і прив'язано один рапорт у висоту. От, це номер раз, так? Це номер два, але дуже швидкий процес буде такий, ну, якби, дуже легкий. Що в мене ще є? В мене є отакі дві бобінки, це те, що дома є. Ось ця бобінка – це кашемір від Botopoala Articul Platinum. Тут, по-моєму, 2400 метрів у 100 грамах, ниточка тоненька. І з неї я вже в'язала палантин, називається він платок «Наслідний принц». Для моєї мами. Я залишу посилання на це відео. Дуже красивий палантин. Вийшов у дві ниточки. Там, здається, теж 3,5 чи 3, чи 3,5 спиці. Такий білий, натуральний, молочний такий відтінок. Дуже приємна, дуже м'яка, ніжна, тонка шаль, річ вийшла, от, і це в мене номер один претендент, ну, він в мене, в принципі, і залишений, я його залишала для того, щоб ще пов'язати якісь такі от павутинки, звичайно, в два складення. І номер два бобінка, вони по відтінку трішки відрізняються, ця така тепліша, такий, якби, відтінок вершки, я б сказала, це... Я купувала цю ниточку у магазині «Клубок Бела Ярн» у Наталії. Це теж дуже тонка ниточка, десь близько 2000, а може й 3000, не пам'ятаю, метрів у 100 грамах. І це, от якщо я нічого не плутаю, то це кашемір на мохері, чи мохер на кашемірі. Або ж тут кашемір, мохер і шовк. От я просто пам'ятаю, що це була якась дуже тонка пряжа з благородним складом, який я брала для того, щоб її додавати до основної ниточки, наприклад, кашеміру чи ще чогось для стабілізації полотна. Тому я дуже підозрюю, що тут є якийсь відсоток і шовку. Ну, навіть якщо немає, тут бачите дуже такий делікатний. Так, я сподіваюся, видно вам. Делікатний такий пушок. Короткий, тонкий, але він є. От, і або в сольному виконанні, або, ну, в дві ниточки, звичайно, або як додавання до іншої пряжі білого кольору, білого такого натурального, я теж хотіла би зв'язати якийсь палантин. Можливо, знову ж таки, палантин Королева Сільвія або якийсь інший. От, но, дівчата, це ж не межа. Так, я себе знаю дуже добре, і я розумію про себе, що навіть маючи у себе в запасах от такі підходящі чудові бобіни, нічого мені не завадить купити якусь іще бобінку, загорітися, так якби, знаєте, побачити і все. Не можу жити без цього, і вже в голові собі скласти якийсь проєкт із тієї бобіни. От. Тому, можливо, буде куплена ще якась пряжа для якихось наступних проєктів у цьому спільнику. І ще в мене є в планах, я би хотіла дуже зв'язати для мами мого чоловіка якийсь або бактус, або трикутний платок із такої, знаєте, ниточки з метражом до 1000 метрів у 100 грамах, бажано десь 700-800 метрів, отаку не дуже тонку, щоб вона гріла. От, і мені би дуже-дуже хотілося зв'язати якийсь палантин або платок, якусь шаль таку трикутну, чи там яку вийде, або квадратну, як мамі моїй, наприклад, для дорогої для мене людини, це моя завідуюча відділенням, колишня завідуюча відділенням, яка лишилася в Херсоні. І
Мені би хотілося їй зробити такий подарунок. Я дуже сподіваюся, знаєте, я не люблю останнім часом будувати плани, тому що вони в мене просто не втілюються в життя. Життя вносить різні корективи, і це таке марна справа. Але помріяти я дуже люблю. І дуже нерідко мої мрії збуваються, чого я бажаю всім нам. Мрія зараз у нас така велика, одна є глобальна на всіх нас. От, тому чому б не помріяти, так? Я сподіваюся, все це в мене вийде, можливо, якісь проєкти вірвуться несподівано в цей спільний проєкт. Подивимось. От на цьому я би хотіла завершити. О, ні, чекайте, ще хочу сказати, що звіти у цьому спільному проєкті ми будемо робити хоча б один раз треба робити на місяць, а бажано два рази на місяць, це десь 15-го плюс-мінус там день-два туди-сюди і 30-го, знову ж таки, з мінімальними відхиленнями числа кожного місяця. Можна вступати в цей спільний проєкт з уже розпочатими роботами, як ви бачите, так? От ще що? Взагалом, до січня, мені здається, він продовжується, але, знову ж таки, всі більш детально і більш чітко правила я пропишу трішки пізніше в себе в інфобоксі під відео, і в себе в інфобоксі обов'язково залишу посилання від Оксани на канал Оксани Левчук, де це, власне, так би, задумщиця цього проєкту, і там ви вже можете дізнатися більш детально всі умови даного спільного проєкту. Дякую вам велике за увагу. Всім мирного неба, всім здоров'я і тільки хороших новин. Тримаємося, тримайтеся, Польща, поляки. Я хочу, до речі, користуючись нагодою, передати вам велику подяку і низький уклін за ту допомогу, яку ви надавали. Ой, так, голос починає тремтіти, яку ви надавали нашим співвітчизникам від початку повномасштабного вторгнення в нашу країну. І тримайтеся, і хай все в вашій країні буде добре, процвітання вам і тільки добробуту, щастя і здоров'я. От, і побачимося, до зустрічі, всім пока!